оригінала у вас немає. Цей прапорщик повинен скласти на вас протокол, він просто обязан. Згідно закону про міліцію, коли до нього звернулися громадяни, він повинен скласти протокол, тому що правопорушення ваше зафіксовано. Є 11 чоловік, які дадуть свідчення, що бачили, як ви керували транспортним засобом і не пред'явили інспектору. Так я ж стояв. Да, ну, у нас на камері є, як ви доганяли Кенгу, то вони до вас підійшли, ви керували, все це розказали. Люди дадуть свідчення, що ви керували, а як би прокуратура розбереться. Все, людина на вас складає протокол про адмінправопорушення без постанови. Ви пишете клопотання, прошу розглянути справу. Що, якщо я відмовляю? Якщо відмовляю, тоді він виносить постанову. Так вимагає закон. Кодекс про адмінправопорушення. Ви пишете, щоб до мене склали адміністрацію. Ми не хочемо, ми вимагаємо. За що? За порушення пункту. Є свідоцтво про реєстрацію. Немає його, то копія. Копія. Ну покажіть. Покажіть оригінал. Це ж показує. Оригінал покажіть. Так ми ж вам показуємо. Ви показуєте копію. Показуєте. Чому ви нас заблокували? Тому що ви незаконно несете службу. Чому? Нам заборонено громадянам перешкоджати законній діяльності. Чому? Ви її несете незаконно, тому що ви керуєте транспортним засобом без свідоцтва про реєстрацію. Як? Я вам можу відповісти, але вам це не подобається. Як? Ви нам не показували. Ви нам показали ксерокопію. Якщо вам водій, ви зупините любого водія, вам водій покаже ксерокопію на свідоцтво про реєстрацію. Ви йому складете протокол 126 частина 1 к мамині ходити. І визвете евакуатор. Заставите на штрафний банчик. Ну, чому ви заблокували даний патрульний? Ми виявили, що капітан, як вас звати? Володимир Олександрович незаконно заволодів транспортним засобом 0575. Чому незаконно? Ну поясніть. Так як він керує транспортним засобом без свідоцтва про реєстрацію. Давайте я буду прошу говорити техпаспорт. Так, ви без техпаспорта не можете відсюди уїхати. Ми як громадяни виявилися. Ми вас, якби ми вас блокували, знімали у вас колеса, це одна справа. Ми вас заблокували, позвонили на 102, визвали слідчого оперативника. Нам сказали, будете слідчого оперативника. Потім повідомили працівників ДАІ на посту. Вони зателефонували черговому. Черговий зараз телефонує в Святошинське ДАІ. Сюди приїде патруль ДАІ і складе на вас протокол. Скажіть, водій має їхати без свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу? Чи немає? Можна бронежилет, алло. Шлемы на случай нападения на нашу родину. Если Путин вдруг нападает, да? Знаю, кто захочет. Больше ничего такого. Новой почты нема, наркотиков нема. А бабки где вы ложите? Где вы гроши складываете? Гроши? Да. Чулок. Где же твой чулок? Дома. Ты что, вы додому возите гроши? Закрывайте. Зверніть камери, будь ласка. Пішли. Показуйте мені. Землю. Щоб я прочитав. Голуб Олександр Вікторович, до 16 років, посада. Слідчий. Отлично, це нам слідчий треба. Коротше, дивіться, виявили водія, який керував транспортним засобом без свідоцтва про реєстрацію на транспортний засіб. Що передбачає? Це порушення правил пункту 2.1. За що передбачена адміністративна відповідальність згідно 126 статті, частина 1. Ми хочемо, щоб ви зафіксували цей факт, викликали евакуатор автомобіль, або хтось підвезе їм свідоцтво про реєстрацію, або автомобіль ним користуватися не можна. Доставили до них пол, чи як там, взвод вас називає. Це все документували. Це все документували. Та ми тут напишемо. Я все хочу, те, що хочете, але я боюсь. Нас всі хотять, тільки нас один. Так, тому що колективно. Ви можете не хвати. Давайте я буду писати, буде швидше. Бо ви мене будете питати, то буде довго. Я вже кажу.
обманывать постоянно и не выполнять даже вот элементарно у вас, у вас совести просто, понимаете? Иду туда с камерой. Ищенко Роман Сергеевич, 18-го года. Объясняем. Давайте пройдем. Не, да, чтобы я по-нормальному, можете взять. Хорошо. Этот инспектор, мы стали свидетелем того, как он крывав БСДОС. Группа, приезжали здесь, да? Вот он, вот он стоит. Вот. И территория Киева, а це областные. Они заехали, они порушили все места. Вы организатор какой-то, да? Да, дорожный службы рынка. Да, хорошо. А можно, да, как-то показать документы? Да, есть журналист. Не, журналист. С регистрацией. Вот именно, что они работают, они служат. На службе, не на работе, на службе. Служба. Нет, у них там мобильный. Транспорт нет у них, да. Есть? Нет, оригинал. Серокопия. Серокопия? Да можно мне документ, что это вы патруль, ну, автопатруль. Вы представились? Какой автопатруль? Ну, мне представились автопатруль. Дорожный контроль Украины. А, вот. Звернення громадян. Давайте я вам объясню, достать... если вы не понимаете. Не, я понимаю, просто мне надо какой-то... Мы обращаемся, громадский запит, чтобы вы разобрались с этим беспределом. Все, вот человек мне показал. Смотрите, вообще, в принципе, мы этого ситуации не было. Послушайте, мы увидели с КП, что были включены пробесковые маячки красного и синего цвета. Вы понимаете, это в экстренных случаях. Мы давайте подъезжать, уже разворачиваться. Тут была уже чуть не пробка, потому что, по идее, на красные маячки должны все останавливаться. Уже нарушение куча, понимаете, да? Оказывается, это они за другом гнались, вы понимаете, да? Это не за другом, они друга преследовали и гнались, вот этот человек. Что-то друг, понимаете? Это второе нарушение. Вот мы хотели бы с ним тоже разобраться. Это помимо всего остального. Поэтому будет еще. И что дальше? В документе? Не, надо писать протокол. Протокол должен быть составлен. За то, что он керував без свидетельства про регистрацию. Так он квази. Не, почему? Так мы же вызвали ГАИ. ГАИ пускай приедет ГАИ Киево-Святошинского района. Или он приедет... Это областники, которые... Они разворачивались здесь просто, проезжали? Нет, они летели оттуда с красными пробесковыми маячками. Зупинили тут автомобиль. Зупинили тут автомобиль. Смотрите, я вам объясняю. Если человек делает правонарушение на территории Киевской области, у нас здесь даже такие моменты, когда идет не то, что... Ну как, погоня, да? Они отпустили водителя. Сейчас, секундочку, я закончу, да? Они даже бывают, может до Чернігова, может до Крыма ехать. Там, пока человек не остановится, вы понимаете. Правонарушение где было совершено? Пусть. Человек приехал на красный свет, я понимаю. Что было вообще? Ну, я не знаю. Правонарушение было. Ничего не было. Не, просто я разбираю ситуацию. Человек, это что, которому стали с мячками? То, что вы, да, поехали. Не было ни нарушения. Нарушения не было? Проходит операция, пьяный водитель. Подождите, пьяный водитель, да? Да, пьяный водитель. Вы его заметили где? На области? Да, да. И уже ехали с ним сюда, да? Да, это как ближайший разворот не существует. Не, ну в принципе он имеет право, если он заметил человека. Со стороны того водия, чем маячки мы включили, красный свет? У вас была подозра, да? Вы в чем его подозревали? Я вообще не запевался. А, ну подозра минула, все, добре, дякую. Постанова Кабінету міністрів 1102. Там написано, який. 400-666. Не підказує, не надо. Вони ж це зачитаються, будуть умі. 400-666. 400-666. Міністерство здравоохранения, Міністерство внутрішніх справ. Є такий? Чоловік їхав без оригіналу. Тут ничего такого страшного нет, правильно? Если им не выдают оригинали, боятся, что они потеряют, значит, оправдают их. Закон оправдает прокуратура. Пистолеты им не выдают. Да, пусть ксерокопию пистолета. Это к этому не относится. Да, ксерокопию пистолета и патронов. А у вас, Нет, контрольнику можно. Инспектор, а можно ваши фишки, чтобы мы тут поставили? Того, что... Фишки, что выставляют, что при ДТП. Они... Видпись, да? Там пишут, как все Киевская область, Киево-Святошинский район. Улица.
Слідчі, лічні дані записані, особисті дані. Спокійно, капітан, спокійно, вже і так на нас. Я маю вовне, що ви робите? Дайте сюди. Що ви пішли? Алло. Приїжджайте на приїжджайте. Сами покажите и все. Зачем вы подошли? Это не то. Не то кресток. Подождите. На каком основании? Вы не на план записываете на свои. Официальный план. Покажите глазки. Вы же снимаете, что вы руки. Снимаю. Я таким чином пропоняю порушение. Товарищ капитан, вы уже себе уже и так записываете. Я пропоняю порушение. Ваші, які? Професіональні дані перепису на усе. Які? Товариш Лешлян, ви можете устранити це правонарушення? Проблема переписувати листочок на ваші персональні дані. Ми вам... Матерь. Так, всі фари мішають, давайте як... Давай. Стара. Не, ну это я уже не понимаю, честно. Ну человек выкинул при вас, попросили, а вы достаете, зеленый назад, достаете, открываете, начинаете посмотреть. Это наш. Я не наш. Понимаю. А ну что, говорю? 20 хвилин тому готовый. Посад. 0303 наш. Дивись. БМВ, Коліна, МЕ, Віто. Єс. Всі наші машини. А, ну є, Вася, я же все, це хтось хай сохранить на всякий случай. Запіши. Нашли. Давай. Лінію. Ох ви злодюга. Ну чого злодюга? Сам себе закапуйте. Ох ви злодюга, інспектор. І як від таких працівників міліції можна якось дивитися правди, чи якогось захисту? Чим ви мене ображаєте? Ніяк. А що я? Чим ви мене ображаєте? Я вас запитую. Ви мій номер машини записали. Я хочу перевірити автомобіль. Що значить про що пробили? По базі пробили. Ви пробили? Ні, так я не спів. Ви ж не дали. Ви ж не дали, я хотів сісти і пробити. Пробити, де живе. Давайте всі машини. Що потім спалити можна? Давайте всі машини. Для чого сам робиться? Ні, ну чому евакуатор? Тому що так требує закон, 265 стаття. Відкриваємо штаб. А якщо автомобіль не заважає руху? Значить блокуєте його? Чому ви будете охороняти? Ми можемо її доставити. Ви будете охороняти, я не буду, це точно. А, в випадку, якщо її можна доставити, не буде. Вона не ставиться, то що байдан. То, що немає світу. Ми ж її не їдемо, доставляємо. Ми вже доставляємо і ставимо всього. Наша байдан, поїхали в вашій присутності, ми поставимо її на майданчик. Де вона зберігається? Так, ну, оплатите потім, так? Можна. Оплатите потім. Так, а хто за евакуатор би платити? Ви? А чому я? То я ж би платив. Я ж би платив. Ну я ж би платив, якщо я був водій без свідоцтва про реєстрацію. Ну я ж платив би. Чому я буду платити? Так, а хто? Ну ви ж сіли. Ну, за кермо, так, без свідоцтва. Ви правила знаєте. Є шляховий лист у мене, правильно? При чому? Ну, а як при чому? Ну, мені мамка теж не дає, вона не розрішає. Як ксерокопію зроблю, буду їздити. Для чого ж такий лист? Та ми всіх сліпові передали катати. Да будемо 100%, я буду це відео крутити потім. Шляховий лист ти напишеш. Яка тільки слово скаже. Ну навіщо тоді видається шляховий лист? Значить, на фірмі любой видається путевий лист, і що? Ну. А ви що? Я думаю, що буде у вас на день написано, давайте посмотрим. Що там на больше лист? Це реєстрація. До речі, вже день закінчився. О, все, вже не маєте права їздити. Ми ж їхали ще в те время, коли можна було їхати, правильно? Вот. Поки нас не блокували. Так зараз уже взагалі не можете уїхати. Ви вже на маршрутці не можете. Можем. Згідно чинного законодавства. Без свідоцтва про реєстрацію. Тобто у нас люди всі в Україні можете їздити без свідоцтва. І без путевого листа. Можете їздити. Тобто ви можете, значить і люди можете. Чи ви вище себе ставите громадянам? Ні, самі люди громадяни України, які всі. Значить, ви не можете їхати на автомобілі, якщо ви не маєте свідоцтва про реєстрацію. Так, водій їхав, бачите, виявили. Тепер я сідаю вже. Тепер пишемо протокол. І тоді, будь ласка. Бачите, протокол відмовився писати. Я ж маю право? Маю. Так зачекайте. Визвали слідчу оперативну групу. Це все задокументовано. Тепер я, вже знаючи присутності ваші,
їздить. Що нема свідоцтва про реєстрацію. Що зараз сидить за кермом автомобіля. Водій сідає з боку і доставляємо його до місця дислокації. І ми знову вас блокуємо і пишемо на вас знову, так? За те, що ви вже. А яким же чином його тоді доставляють? Так ми ж вам кажемо, яким. Привозять свідоцтво. Ви показуєте, що воно є, оригінал, все, автомобіль не ворований, все на ньому є, оформлений правильно. Добре. Другий варіант. Береться евакуатор, ставиться автомобіль і їде. Ну тільки жорстка сцепка ще може бути. Якщо автомобіль їде своїм. А, кстати, теж не. Ви нас спитали, я проти, щоб ви їхали за кермом на транспортному засобі, на який відсутнє свідоцтво про реєстрацію. Він вже не буде їхати, я буду заставляти. Він буде сподобався, що все. Встановіть на місце, все, поки реєстрація. По указівці слідчо під шапором матеріали. Зараз, слідчо група приїхала, да, зафіксували. В принципі, вони не п'яні. Ну, вони не п'яні. Вони без права. Ладно, реєстрації нет. Є люди, які без прав, да, доставляють машини, ви прекрасно розумієте, а там як? Да, ну, протокол же виписують, подождите. Протокол. Ухилення від закону. Смотрите, ми зафіксували факт. Протокол здесь составить они сами на себя не могут, правильно? Почему не могут? Сами на себя? Директор, инспектор, а вот вы составите. Конечно, вдвоем, сами на себя. Ну что? Не сами на себя. Вон есть еще а инспектор на водителя. Я вам объясняю, смотрите, мы зафиксировали. Приехали, вызвали группу, правильно? Да. Мы зафиксировали, правильно, да? Что вы хотите, чтобы он поехал сюда? В нашем сопровождении можем достать машину. В вашей машине кто-то с ваших, я не знаю, представителя. Нет, тоже машину, машину садится. Просто он не имеет права. Он не имеет. Ладно, что вы хотите говорить? Кто берет давайте конкретно, конкретно. Кто берет ответственность? Которые могут привезти сюда. Конкретно. Вы хотите есть два варианта. Ну, либо эвакуатор, либо техпаспорт, оригинал сюда. А что эвакуатор? Эвакуатор, смотрите, причина, знаете, когда эвакуатор? 265-я статья. Либо блокируем. Нет. Чем блокируете? А, можно заплатить? Есть специальное устройство блокировки, блокиратор, как на колесо кидается. Пока не привезут техпаспорт. Ну так требує закон. 265-й. 265-й тимчасове доповнення. Тимчасове, поки не привезуть свідоцтво про реєстрацію. Взагалі ми керуємося призірками слідчого. А не на місці скоєння якоїсь пригоди. Якщо слідчий дає команду, він представляється. І ми завтра на слідчого пишемо в прокуратуру. Написав просто, пишіть. Все, хорошо, тоді ваше. Слідчий Кіосатошинського РВ, лейтенант міліції Гріщенко Роман Сергійович. Дуже приємно. Ви даєте їм розрішення керувати транспортним засобом без свідоцтва до місця стояти. Ні, я буду доставити. Я розрішення не видаю на керування транспортним засобом. Я не інспектор, я слідчий. Можете видати розрішення, щоб я його доставив? Ні, не треба. А як вони доставлять? Можете рядом сісти. Доставимо при вашому присутності. Як вони доставлять, розкажіть. Давайте я сяду доставлю. У мене права є, давайте я. А як ви без свідоцтва про реєстрацію будете керувати транспортом? Давайте, ребята, коли вам треба свідоцтво? Коли ви хочете побачити свідоцтво, оригінал? Коли? Все одно. Тим, як садиться за руку. Тільки він приїжджає, одразу раз, і він уїхав. А завтра може під'їхати, то увидите. Зараз не може ще доставити. Ладно, давайте, зараз не може. Що робити? Пускай стоїть машина. Якщо ви даєте команду, пусть їде. Служебна машина оставляти не можна при присмотрі. Пусть охороняє. Бо автомобіль може доїхати своїм ходом. Пусть охороняє. В конфліктних ситуаціях викликається начальник. І він дає команду. І він буде давати. Є відповідальний по області. Слідчий, правильно? Що, да, на місце пришествия команду. Самий старший. Ми слідчим советуємо, як це правильно зробити. Якщо ви даєте їм розрішення, пусть їдуть. Ми не можемо вам перечити. Доставити автомобіль. Ми доставляємо. Ну, ваше розрішення буде на законі. Я ж не то, що даю дозвіл. А що ви даєте? Ну что, давайте я выпишу, может, еще какую-то бумажку или хотите, или что? Да нет. У нас же нету бланков, правильно? Дивиться, дозвіл сейчас? На... После того, как затримали, я даю дозвіл на автомобиль транспортного транспорта керування, так? Ну, не можете такого так зробити. А як же він поїде? Я могу бы расписку пришивать, если хотите, я не знаю. Это не то. Но у нас процессуальный документ, я не знаю, процессуального документа нет такого, что... 265-я статья кодекса... Я в АИ не работаю, честно. Я не следователь по ДТП, я следователь по... вообще по убойному отделу. Просто сегодня на сутки. Або блокуется, або доставляется. Подвести смогу документ на регистрацию? Прямо сейчас? Нет, почему я? Нет? Это не я. Ну, сейчас существует. Ну, чтобы можно было. Уже за мной привезли, тут все всем было платить. Не можете привезли. Говорим второй. Эвакуатор. У них есть... У них є евакуатори, телефони евакуатора, у них є, тому що ДТП, якщо вдруг, ні. То вони визивають. Ну визивайте евакуатори. А чому визивають? Ну а чому? Це ваша робота. Ми можемо її доставити так. Так ви не можете так. Ви не можете так. Я проти. Всі проти, тому що не можна так згідно чинного законодавства. Чинного законодавства не можна. Порушення закону. Зараз ви від'їжджаєте, ми пишемо ще одну заяву. Машина пише, пишу.
Ні, ви просто не їдьте. Так кожні 5 метрів. Пропустіть, будь ласка. Ну їдьте, як і ні. Ми вас вже не можемо. Можете, так? Переживайте. Переживайте. Смысл? Он пускай едет, у них же закончилась смена. Пускай едет. Спасибо. У нас вечером уже... Транспортный засоб. А кто отримывал транспортный засоб на службу? На службу кто-то? Ну вот вы в наряд кто отримывал? Кто расписывался за сохранность? Я. Тогда он не имеет права кривать. Ви ж знаєте закони, ребята. Зараз 126-я часть вторая. Опа! А там вже свій розумію. Я маю право керувати. Моє особа право керуватися транспортом, так не закріплено. Авто закріплено. І я, і він. Тоді міняємося. Якщо ви не ходите, то давайте. Ні, ну це не серйозно, він чуть не задовив. Ребята, це не серйозно, ви стоїте смієтесь. Ну, це не серйозно. Так, ні, ну двох людей чуть не задавив, понимаєте? Ви ж час стоїте смієтесь тут. Люди самі... Смієнся, бо це нонсенс. Вони ж закони не пишуть, я вам об'ясняю. На смену, правильно, так придержуйте закони, ви должны... Ви должны лицо закона вийти. Если человек... Ну вам не можна їхати, перешкоджати. Ну, ну це мілочі, це мілочі. Великі дякую. Так, дійсно, вони... Все, пропустіть його. Щасливої дороги, не нарушайте. На сьогодні хватить вже нарушати. Ну що ж, ви бачите, жінка з вони кадети. Вже теж. Вже чекає. Повороти! Свідомо! Ви далі? А там прокуратура за мене.